В Україні триває набір на службу в рядах української армії на контрактній основі. Збройні сили України гарантують своїм військовослужбовцям гідну зарплату, соціальний пакет, повне речове забезпечення. Перший, наприклад, контракт, якщо людина взагалі не проходила військову службу, він заключається мінімум на 3 роки. От на даний час у нас з кожної бригади, особливо з оперативного командування «Захід», нашого оперативного командування, є декілька тисяч вакантних посад. Тобто, навіть в нашу частину приблизно десь декілька сотень є вакантних посад. Перший контракт можна укласти мінімум на 3 роки. Залежно від посади, звання, терміну проходження служби, кваліфікації, зарплата зростає. Спектр наявних посад та військових спеціальностей постійно збільшується. Зараз уже трошки з цього місяця прибавили на 30% премію військовослужбовцям. Це по-перше. Відповідно, вже не 7 тисяч, а отримує десь 7,5. Це військовослужбовець, який не має ні звання рядовий, без вислуги. Він чистими на руки отримує 7,5 тисяч десь приблизно. Після другого контракту на квартирний облік, тобто вже військовослужбовець ставиться в чергу і можете отримати службове житло, а житло і або грошову компенсацію. Держава гарантує щорічну основну відпустку із збереженням грошового забезпечення, безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах, право на санаторно-курортне лікування, отримання освіти у вищих навчальних закладах та ряд інших гарантій. Наголосили і про надбавки для тих, хто виявив бажання відправитися служити в зону АТО. Вони там отримують на першій лінії 10 тисяч додатково, на другій 4,5 тисячі. Тож всі, хто прагне служити за умовами контракту, просять звертатися до Мукачівського об'єднаного військового комісаріату.